Продовжуємо інформаційний ранок вівторка. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Двоє українських військових поранені на фронті минулої доби. Один боєць у тяжкому стані. Напередодні було 7 порушень режиму тиші. Ворог застосував і заборонене озброєння. У районі Лебединського двічі вів вогонь із 82-х та 120-х мінометів. Із мінометів 82-го калібру вдарив і біля Кам'янки. Українські захисники були змушені відповідати вогнем. США можуть збільшити військову допомогу Україні для протидії російській агресії. Про це повідомляє CNN із посиланням на власні джерела у Держдепі. За їхніми даними, зокрема, йдеться про передачу Україні протитанкових ракетних комплексів «Джевелін», мінометів та систем ППО «Стінгер», а також військової техніки, яка раніше призначалася Афганістану. Крім того, у Вашингтоні розглядають можливість відрядження до України своїх військових радників. Масштабне ДТП на заході Болгарії. Загинули 46 людей, із них 12 – діти. Ще семеро з опіками у лікарні. В аварію потрапив автобус, що прямував із Софії до Північної Македонії. В салоні спалахнула пожежа, більшість загиблих – туристи. Причини ДТП нині з'ясовують. Групу інтернет-шахраїв затримали правоохоронці. Спритники розміщували на популярних сайтах оголошення про продаж різноманітних товарів, просили передоплату, але після отримання коштів на зв'язок більше не виходили. У такий спосіб шахраї продавали продукти, техніку і навіть автотранспорт. Ошукали майже сотню людей по всій країні. Нині правоохоронці шукають усіх причетних. Без черг та з попереднім обов'язковим медоглядом. В окремих пунктах щеплення в Херсоні відтепер проти ковіду вакцинують дітей. Неповнолітніх в області імунізували і раніше, але охочих було мало. А от після дозволу МОЗу батьки дедалі частіше стали звертатися до педіатрів по роз'яснення. Як цю ініціативу сприйняли містяни, дізнавалася Марина Михайловська. 13-річний Ярослав отримує свій перший укол вакцини від ковіду. Для дітей вибору немає. Дозволено лише один препарат – Pfizer. Ну, клад це все. Процедуру витримав спокійно. Каже, взагалі не боявся, адже це свідомий вибір. Побачив в інтернеті, скільки людей захворіло цією хворобою. Та, ну, не захотів стати таким же, як вони. А от Назар пішов імунізуватися, як тільки Міністерство охорони здоров'я рекомендувало цю процедуру дітям. Хоче мати зелений сертифікат, як і всі в його родині. Після першої вакцини відчував себе нормально. Трішки боліла рука, коли доторкався до неї. Сьогодні маю другу отримати і отримати сертифікат. Лише за один день у Херсоні щепитися від коронавірусу прийшли 12 підлітків. Це перший пункт щеплення для дітей у місті. Працює він при дитячій поліклініці. Так і звичніше, і безпечніше, ніж в центрах масової вакцинації, переконують медики. Менше черги, тут є свій лікар. Це діти, які дуже емоційно лабільні. Від того, що воно буде стояти там навіть півгодини в черзі, а страшно. Сімейний лікар спитав, чи в нас є температура, як себе почуває дитина, і щоб ми були присутні на вакцинації. Це ваша дитина, ви за неї відповідаєте. На вакцинацію приходять лише за попереднім записом. У дні, коли не проводять інших щеплень і не приймають хворих. Процедура доступна дітям з 12 років. Так само, як і дорослим, необхідно отримати дві дози з інтервалом у 3-4 тижні. Протипоказань небагато, але стан кожної дитини перед щепленням ретельно вивчає педіатр. Основний протипоказ – це наявна серйозна алергічна реакція на будь-який компонент вакцини. Якщо після першої дози у дитини виникли якісь хвороби серця, міокардит чи перикардит, то не дозволяється вакцинувати другою дозою до вивчення більш детального стану здоров'я. Цю хвилю пандемії діти хворіють набагато частіше і перебіг хвороби більш тяжкий. Загалом у Херсоні за рік ковід підтвердили у більш як 1500 дітей. Це втричі більше, ніж торік. Достатньо високий рівень госпіталізації порівняно з минулими хвилями цього разу, але тяжких випадків, фактично, ну, таких, які перебували там на постійному кисневому перебуванні в реанімації, ну, практично не було. Були випадки, пов'язані з сумісними захворюваннями. Нині кількість вакцинованих херсонців збільшується, а от інфікованих стає суттєво менше. Невдовзі область готується вийти з червоної зони. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Херсон.
В Ізраїлі почали вакцинувати проти ковіду дітей від 5 років. Для вакцинації в країні використовують препарат компанії Pfizer-BioNTech. Аби зробити процедуру приємнішою, подекуди залучили клоунів. Загалом двома дозами в Ізраїлі вже вакциновано близько 6 мільйонів людей. Це понад 60% населення. З них більше як 4 мільйони отримали третю дозу. Франція відрядила 250 працівників силових структур до своєї заморської території Гваделупи на Карибах. Там вже тиждень тривають антикарантинні протести. Люди невдоволені запровадженням ковідних сертифікатів для громадських місць, а також обов'язкової вакцинації для медиків. У бік поліцейських лунали постріли. Мітингарі також взялися блокувати автошляхи. У Парижі насильство з боку протестувальників назвали неприйнятним. Британським депутатам обмежать додатковий підробіток. Під заборону потраплять політичні консультації приватних компаній, бо часто вони межують із лобізмом, коли парламентарі розв'язують проблеми роботодавців у високих кабінетах. Чому робота за сумісництвом спричинила скандал, розповість Світлана Чернецька із Лондона. Ось він, депутат, який став причиною гучного політичного скандалу. Овен Паттерсон – парламентарій із 24-річним стажем. Але тепер із приставкою «екс». Паттерсону довелося піти з посади після розслідування його діяльності за межами парламенту. Виявляється, депутат використовував свій політичний вплив для просування фінансових інтересів двох приватних компаній, де працював консультантом. Ми знаємо, що Овен Паттерсон брав участь у перемовах між приватною компанією та міністром, який відповідає за урядові контракти. Ми знаємо, що ця компанія отримала урядовий контракт майже на 600 мільйонів фунтів без жодної конкуренції чи тендера. Тож питання цілком закономірне. Чи не було це оплачуваним лобізмом? Мати другу і навіть третю, четверту роботу депутатам не забороняється. Вони можуть працювати на будь-яких посадах, зокрема політичними чи юридичними консультантами. Але чого вони не можуть робити? Це лобіювати, тобто впливати на чиновників чи змінювати урядові правила заради роботодавців. Третина британських парламентаріїв підробляє, хоча депутатська зарплата тут набагато вища за середню і становить понад 4,5 тисячі фунтів на місяць. Це майже 170 тисяч гривень. Абсолютний рекордсмен – колишній генпрокурор, депутат Джефрі Кокс. Адвокатська діяльність принесла йому мільйон фунтів додаткового прибутку минулого року. Лідер опозиції Кір Стармер теж не цурається підробітків. За публічні виступи та юридичні консультації він отримав понад 100 тисяч фунтів. Можливість зберігати зв'язок із зовнішнім світом однозначно важлива в нашій професії. Тим паче, що таке рішення може нашкодити не лише депутатам, а й, приміром, нашій системі охорони здоров'я, адже серед нас є лікарі та медсестри, які допомогли країні в часи пандемії. Наразі в парламенті дійшли компромісу. Забороняти збираються не усі підробітки, а лише пов'язані з політичними консультаціями. У нас є надзвичайно жорстка система парламентської демократії та контролю, насамперед з боку преси. Але так, у нас були випадки, коли, на жаль, депутати порушували правила, і я хочу, щоб їх покарали за це. Нові правила працевлаштування для британських депутатів іще пишуть. Зокрема, збираються встановити максимальний розмір додаткової зарплати. Обмежать також час, який можна витрачати на підробіток. Наразі говорять про не більше ніж 15 годин на тиждень. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, британське бюро телеканалу «Інтер». У зоопарку німецького Ростока народилися білі ведмежата. Така подія в неволі – велика рідкість, а тут одразу двійко. Народжуються могутні хижаки завважки трохи більше як пів кілограма, а тоді як вага їхньої мами – понад пів тонни. До двох місяців ведмежата майже голі, сліпі та не можуть зіпнутися на лапки. І через свою вразливість часто не виживають. Тож нині трійця під пильним наглядом ветеринарів, які стежать, аби ніщо не порушило спокою молодої родини. На цьому поки що все. Повертайтеся о 9:00. Ми підготуємо оновлений випуск.